До нашої студії завітали Олександр Гайша, кандидат технічних наук, доцент, завідувач кафедри інженерних технологій Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика, автор курсів для учнів шкіл математики англійської мови та основи програмування, та Ярослав Савицький, учень 11 класу Миколаївського муніципального колегіуму, переможець олімпіад, слухач курсів математики англійської мови та основи програмування. Доброго вам ранку! Добрий ранок! Добрий ранок! Розкажіть, будь ласка, трішечки про самі курси, як давно вони існують і, власне, основна їхня мета яка? Ну, курси існують у нас вже багато досить років. Я проводжу такого плану курси різноманітні для позашкільної програми. Це у нас, ну, в першу чергу такий вже курс, що став традиційним, математика англійською мовою. Хоча у нас були і курси фізики англійською мовою, трошечки скорочені. Також у нас були курси деякі цікаві з олімпіадних задач з фізики, олімпіадних задач з математики. І от зараз в перший раз основи програмування вирішили проводити. Значить, проводяться ці курси за ініціативою, за підтримки нашого науково-методичного центру. Дуже велику підтримку ми отримуємо, як би сказати, стимулювання, заохочення, тому що треба якось надавати дітям нашого міста якісь такі цікаві освітні можливості, що виходять за рамки шкільної програми. І, ну, справді, дійсно, да, математика англійською мовою, причому курс вищої математики. Ну, якщо можна, я пізніше або зараз трошки. А хто може взагалі записатися на такі курси? А якого от, розраховані ви? А от хто завгодно зі школярів 9-11 класу. 9-го, тому що треба вже якийсь такий, знаєте, трошки серйозний рівень. В принципі, якщо дитина в 8-му класі гарно знає математику, вона також може до нас прийти на курс математики англійською. Повторюю, ми там вивчаємо розділ вищої математики. Так. Чи може за допомогою таких курсів дитина, наприклад, зрозуміти, чи хоче вона подальшому пов'язати свою долю, наприклад, з тією ж математикою або програмуванням? Так, звичайно. Що стосується курсу вищої математики, то він досить тривалий, іде весь семестр кожного тижня. Кожного тижня по півтори години, я думаю, за такий тривалий період дитина вже може визначитися. І ви знаєте, тут навіть така початково була мета поставлена, не те, щоб дитина визначилася із математикою. А от знаєте, зараз велика частка дітей хочуть вступати до іноземних вишів. Ну, не будемо зараз говорити, це добре чи погано. В принципі, вважаю, що і в Україні є цікаві пропозиції, і в Миколаєві в тому ж. Але от якщо дитина має такі плани і такі перспективи перед собою, то вона може прийти до нас на курс і весь семестр себе відчувати, як от в іноземному повністю вона би вчилася в вищому навчальному закладі. Тому що у нас все спілкування відбувається повністю іноземною мовою англійською з самого першого дня. Ну, спочатку у нас іде такий невеличкий курс вступу, але ми на вступі також не розмовляємо українською мовою. Все повністю у нас математичні терміни і, ну, я вибачаюся, трошки пальцем можемо розмовляти. Це addition, там subtraction and so on і так далі. Тобто у нас така атмосфера повного погруження в іноземний навчальний процес. От таке, щоб діти подивилися і, можливо, зробили якісь висновки, що сподобалося чи ні, це дуже складно, буду там українською мовою навчатися. Ну, ось таке приблизно. Ярославе, звідки ти дізнався про ці курси, чого вже, власне, навчився? От розкажи нам про свій досвід. Я дізнався про курс з сайту офіційного, де побачив об'яву з приводу таких цікавих курсів, які я записався одразу на два курси. Це вища математика англійською мовою та основи програмування. Я поглибив свої, не тільки поглибив свої знання з математики, але й вивчив необхідну термінологію англійською мовою. Я спочатку думав, що зможу поступити за кордон вчитися, тому цей курс був би для мене дуже корисним, але наразі я вважаю, що поїду радше за все в Київ вчитися, але все одно курс був цікавий і, можливо, якщо я буду жити за кордоном, то ці знання мені знадобляться. А основи програмування допомогли мені зрозуміти, чи цікавий мені цей напрям, чи хочу я пов'язати своє життя саме з програмуванням. Я вивчив основу програмування у HTML – це створення сайтів, дизайн,
Можу сказати, що курс мені подобається. Я хочу туди не з самого початку, але швидко розібрався. І наразі ми вже створюємо там рухомі зображення і займаємось дизайном. Може, я трошки прокоментую для телеглядачів, давай, щоб зрозуміли. Бо Ярослав озвучив HTML, а насправді HTML у нас був тільки на першому занятті, оскільки він є базою для створення веб-сторінок. А потім ми перейшли вже до програмування мовою JavaScript, яка на сьогоднішній день дуже так перспективна, динамічно розвивається. Ну, фахівці всі погодяться абсолютно, що це така одна з найбільш потужних на даний момент мов, яка має багато різних галузей, де її можна застосовувати вже не тільки на веб-сторінках. Тому от ми вирішили не брати там якісь такі фундаментальні речі на зразок C++ чи щось таке інше, а от JavaScript спробувати. І, якщо дитині сподобається, вона потім за це 4 заняття. Це 4 заняття. За ці заняття ми робимо програму-гру, щось на зразок Flappy Bird. Ну, всі діти знають і сподіваються, знають, що ми ж робили з вами так. Ну, я маю на увазі. Ті, хто цікавиться цією темою, ті мають знати, що вони такі. Там всі грають у Flappy Bird. От ми робимо гру таку на зразок цього. Ну, звичайно, там графіка не така гарна, але це залежить вже від дитини. Дитина може підібрати якусь графіку гарну і буде абсолютно така ж сама гра по своєму геймплею, по алгоритму своєї роботи. Ми вивчаємо на цьому курсі базові алгоритмічні конструкції, такі як умовний оператор, оператори циклів, підпрограми. Все це дозволяє нам якраз будувати програми, які більш-менш вже наближені до реальних таких от професійних програм. І діти можуть дійсно подивитися основні алгоритмічні конструкції на нашому курсі. І курс розрахований на 4 заняття. От у нас 4 заняття вже пройшло. Значить, запускається наступна група. От якраз чого ми з вами, я так рвався до вас на ефір, щоб запросити дітей, щоб приходили діти кожного четверга, значить, о 15:30. У нас навіть не треба ніякої попередньої реєстрації. Хоча є деякий момент, треба мати свою комп'ютерну техніку з собою. Тут, на жаль, невеличке таке обмеження. Ноутбуки, так? Да, треба мати з собою ноутбук заряджений. Щоб, оскільки дітей багатенько, навіть розеток може не вистачити на всіх, тому просимо, щоб брали заряджені ноутбуки з собою. Це вулиця Котельна, на базі університету Пилипа Орлика, який також дуже підтримує ці ініціативи науково-методичного центру. Така співпраця у нас організувалася. І на базі нашого університету, аудиторія номер 3, 15:30, наступний четвер. От я всіх чекаю, щоб приходили зі своїми ноутбуками, будемо вчитися, працювати, програмувати. І за 4 заняття зробимо Flappy Bird. Наскільки цей курс доступний? Бо зазвичай такі курси, вони досить коштовні. Поняття доступності я спочатку зрозумів трошки по-іншому, тому можна не спочатку відповім на ваше запитання. Доступний, я подумав, в плані знань, да, початкових якихось, що потрібні. Значить, нам, в принципі, такі особливі знання ніякі абсолютно не потрібні. Бо перше заняття, це майже повністю ми присвячуємо HTML, це база, в якій вже вбудовуються JavaScript-програми, скрипти. І таким чином, в принципі, абсолютно ніякої спеціалізованої підготовки не треба. Просто, щоб дитина вміла там добре набирати, ну, що мала якісь математичні знання, бо ми там використовуємо математику трошки, щоб рухати ті ж самі об'єкти, щоб перевіряти відстань, чи там не вдарилася та пташка у перепони там і так далі. А що стосується другої частини про доступність, це абсолютно безкоштовний курс. Значить, для дітей він безкоштовний, вони собі приходять зі своїми комп'ютерами, година 20 відпрацювали, задали питання, ми нікого не виганяємо, може і година 40, і до 2 годин можемо попрацювати, якщо питання є. Стандартно у нас година 20, наше одне заняття. Значить, 4 заняття, отакий курс. За 4 заняття робимо гру, дитина розуміє, чи їй подобається це програмування, може далі сама продовжувати. Зараз дуже багато є онлайн-курсів і безкоштовних, і на Ютубі багато уроків дуже. Ярославе, чи порадив ти такий курс і кому можливо? Так, я вважаю, що цей курс можна сміливо порадити усім учням 9-11 класів, які мають інтерес до інформатики або математики, або хочуть перевірити, чи є у них такий інтерес.
І я навіть покликав одного свого друга, щоб він пішов зі мною. Він сказав, що йому дуже сподобалось. І, можливо, він до цього мріяв стати дизайнером. Я маю на увазі саме дизайнером сайтів. І зараз він вважає, що створення веб-сторінок – це саме те, що йому потрібно. Тобто 5 березня можна, хто зацікавився, завітати, так? І, в принципі... В четверг, 5 березня, 15:30, аудиторія номер 3, вулиця Котельна, 2, університет Пилипа Орлика. Це основи програмування стартують. Це зі своїм комп'ютером треба прийти, зарядженим. А в понеділок у нас продовжується курс математика англійською мовою. Та ж сама адреса, значить, та ж сама аудиторія. Приходьте, будь ласка, шановні учні, ми всіх запрошуємо. У нас матеріал модульний. Навіть якщо ви не ходили перші заняття, ви можете підключитися. Ну, тут, звичайно, попередні знання потрібні. Тобто не можна сказати, що от з нуля приходиш і все розумієш. Треба, якщо знання англійської мови, ну так, середнє, скажімо так, то треба було приходити з самого першого заняття. Якщо знання англійської мови трошки вище середнього, то, в принципі, можна підключатися зараз, бо з точки зору математики у нас матеріал модульний. До речі, є ще хвилиночка у нас? Немає хвилиночки, ну я ще дуже-дуже там. Багато інформації хочеться розповісти, поділитися і запросити дітей. Ви нам залишаєте інформацію, а ми потім будемо інформувати глядачів, для того, щоб вони знали, в принципі, кого цікавить, хто він може звернутися, і ми будемо розповідати, куди звернутися і, власне, відповідати на ваші запитання. Дякуємо. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні був Олександр Гайша, автор курсів «Математика англійської мови та основи програмування», та Ярослав Савицький, слухач цих курсів.